В Україні відновлюють операції з термінової трансплантації печінки від загиблих донорів. Таких не робили 12 років. І тепер знову почали. Безнадійному хворому успішно пересадили донорський орган. Досвід термінових пересадок печінки від щойно загиблих людей запорізькі хірурги мають. Проте 96-го тут відмовилися від цих складних операцій. Бракувало грошей та донорів. Поновити трансплантацію наважилися тільки тепер. Медики кажуть, змінилося не лише фінансування, а й свідомість людей. Наше населення, іменно Запорожжя і Дніпропетровська, більш підготовлене до того, що завершити ось такий гуманний акт согласия по забору органу. А в Києві йде повне противостояние друг другу. И поэтому ни одной трансплантации трупной в Киеве не выполняется. Пацієнт, якому пересадили печінку, лікар Владислав Мунтян. Через брак донорів та безпорадність медиків ледь не помер. Каже, столичні світила лише порадили йому лікуватися за кордоном. 300 тисяч марок знайти для того, щоб євро знайти для того, щоб виконати цю трансплантацію печені за рубежом. Ну, це, я вам скажу, що при той ситуації, яка є по підготовці наших спеціалістів, це просто позор для України. Невдовзі Владислава Мунтяна випишуть додому. Почувається він добре і каже, операція змінила все його життя. Я зрозумів, що всіх грошей не заробляєш, що треба думати о собі, о дітях. А ще одна мета Владислава – довести усім, що викреслювати із життя таких хворих, як він, зарано, бо дива трапляються. Олена Геращенко, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.